У кімнаті школяра зібралося більше 50 учасників. Не тільки з Калуша та Калуського району, але й з різних куточків Івано-Франківщини, щоб взяти участь у обласному шаховому турнірі, приуроченому пам'яті калушанки, багаторазової чемпіонки Європи та світу, талановитого педагога Галини Шляхтич. Такий шаховий турнір проводиться вже вдруге, проте він неодмінно стане традиційним. Адже він набирає обертів. Цьогоріч в турнірі взяли участь не тільки шахісти молодшої категорії, але й юнаки та юнки до 16 років. Зізнається голова міськрайонної організації інвалідів Олена Білоус. Шахи дійсно, що мають місце в нашому місті, вони повинні розвиватися і надалі. 18 якби переможців буде, бо це три вікові категорії, це є хлопчики і дівчата. Окрім започаткованого щорічного шахового турніру пам'яті Галини Шляхтич в Калуші, до річниці від дня народження спортсменки все ж таки буде відкрито меморіальну дошку, зізнається Олена Білоус. Рішення міської ради на встановлення пам'ятної дошки, що ми обіцяли, є, вона є. І ми думаємо, що навесні вже до дня її народження ми зробимо цю пам'ятну дошку, вона буде. Діти залюбки беруть участь в таких турнірах. Кажуть, їм подобаються шахи, адже це цікава та захоплююча гра. Мені шахмати подобаються, тому що це такий спокійний вид спорту, в якому можна виграти якісь місця, медалі. Мені подобається цей вид спорту. Не обійшлося дійство і без спонсорів. Завдяки підприємцям Калущини було організовано не тільки солодкий стіл, але й грошові винагороди для призерів турніру. Варто додати, що всі учасники отримали призи, чудові подарунки та солодощі. А найголовніший приз – кубок переможця другого обласного шахового турніру пам'яті Галини Шляхтич – дістався знову ж таки учню Калуської школи Максиму Гречаному.